На Івано-Франківському стадіоні «Наука» стартував наймасовіший футбольний турнір «Прикарпаття». 58 дитячих команд з Центральної та Західної України протягом 4 днів змагатимуться у 5 вікових групах. Таким чином у Івано-Франківську вже 4-й рік поспіль вшановують пам'ять заслуженого тренера України Петра Савчука. Його команда «Колос Бучач» тричі стати чемпіоном Радянського Союзу серед сільських команд – це унікальний випадок і велике досягнення. І на такому прикладі ми повинні прививати молодим людям пошану до своїх тренерів, пошану до минулого, тому що той, хто не пам'ятає минулого, той не має майбутнього. Зважаючи на значну кількість юних гравців, турнір є цікавим для представників професійних клубів, кажуть організатори. Тому цілком ймовірно, що за кілька років ми зможемо побачити когось із цих хлопців у складі українських грандів. Кожної команди приїжджають селекціонери, і вони за цим дивляться, тому що це такі турніри зрілищні, багато людей приїжджає. На відкритті мав бути присутній Маркевич, тренер Дніпропетровського Дніпра, але так як він прилітає тільки 12 числа з Іспанії, 13 числа його нагороджують у Львові на зустрічі Люксембург-Україна, і 14 на закритті він буде на турнірі у нас. Змагання проходитимуть на івано-франківських стадіонах «Рух», «Наука», «Юність» та на штучних полях коледжу фізичного виховання. Нагородження переможців, призерів та лауреатів турніру розпочнеться о 13 годині 14 червня на стадіоні «Наука» імені Микитюка.